Міська влада дала відповіді на питання мешканців, які брали участь в неполітичній акції «Дістало». Нагадаємо, 4 червня близько 300 енергодарців зібралося біля мерії, аби висловити думку щодо роботи місцевої влади. Тоді кожен міг залишити претензії чи вимоги до влади у письмовій формі. Мешканці скаржилися на неякісний полив газонів, відсутність велодоріжок, небезпечні тротуари та багато іншого. Всі отримані скарги обробляли члени Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства. 2 липня на ім'я голови Координаційної ради з питань розвитку громадянського суспільства Уляни Коробчук надійшов лист з відповідями. Так, щодо неякісного поливу зелених насаджень, місцева влада відповіла, що полив прибудинкових та внутрішньоквартальних територій здійснюється за графіком. При цьому полипровід потребує проведення капітального ремонту, видатки на який закладено до бюджетного запиту на 2018 рік, але кошти не були затверджені. Також якісному поливу не сприяють і мешканці міста, які постійно викрадають дільниці трубопроводу. Тому своєчасний полив зелених насаджень неможливий. Енергодарці цікавились, коли в місті з'являться баки для роздільного збору сміття. Міський голова Павло Музика відповів, що такі баки вже закуплені комунальним підприємством ПКВ, але у зв'язку з відсутністю спецтранспорту та обладнання встановити їх у місті неможливо. На жаль, у відповіді не було сказано про те, що робиться у цьому напрямку для вирішення проблеми. Що стосується непрацюючих ліфтів, то у 2017 році було замінено лише 2 ліфти. У 2018 році розроблено проєктно-кошторисну документацію на заміну 12, а також планується встановити 23 ліфти до кінця поточного року. Також люди скаржилися на незадовільне освітлення. Здавалося б, у місті енергетиків не повинно бути таких проблем. Та конкретної відповіді на це питання мешканці так і не отримали. Лише відписку про те, що у комунальній власності знаходяться об'єкти зовнішнього освітлення 1 та 2 мікрорайонів міста, а також зовнішнє освітлення дитячих садочків та шкіл. Обслуговують ці об'єкти КП «Комунальні системи». Багатьом енергодарцям подобається відпочивати на набережній, але улітку частіше відпочинок псує сміття та сморід, що йде від каналу. Судячи з відповіді, ще на початку липня комунальне підприємство «Центр досугу Промінь» провело роботи з очищення прогулянкового каналу. Питали енергодарці і про відсутність дитячих майданчиків у дворах будинків міста. Як виявилося, у бюджеті міста на 2018 рік передбачені видатки на придбання елементів дитячих майданчиків – майже на 2 мільйона гривень. Адреси, за якими вони будуть встановлені, ще невідомі. Згідно тендерній документації, що розміщена на сайті публічних закупівель «Прозоро», до кінця року УКВ придбає 24 ігрових комплекси. Наразі триває прийняття пропозицій. Чи будуть в Енергодарі відремонтовані дороги та тротуари? Поки що планується провести проєктні та вишукувальні роботи з реконструкції доріг, розробити проєктно-кошторисну документацію. Про те, коли почнуть виконувати заплановане, у відповіді ні слова. Щодо відсутності технічної документації на будинки, місцева влада відповіла, кошти виділені на відновлення документів лише на 30 житлових будинків. А ось чого точно не з'явиться в Енергодарі найближчим часом, так це велодоріжок та притулку для безхатніх тварин.